Україна будує нову судову систему. Першим створюється Верховний суд. Він складається з 4 касаційних судів – цивільного, господарського, адміністративного, кримінального та Великої палати. В кожному з 4 судів на першому етапі працюватиме по 30 суддів. Дізнатися більше можна на сторінці «Судова реформа» у Фейсбук. Новий суд. Захист, а не тиск.